Нова поліцейська станція оселилася у приміщенні, відремонтованому за гроші меценатів. Робочий кабінет, кімнати відпочинку та приймання їжі. Відтепер тут чергуватимуть дільничні інспектори і не тільки. Так сталося, що в силу, в тому числі, і трансформаційних процесів, які відбувалися в правоохоронній системі, доволі таки великий озерний масив, де понад 40 тисяч населення, залишився без представництва найпоширенішої правоохоронної структури поліції. Відтак, цю несправедливість було усунуто. На сьогодні чергування в добовому режимі тут будуть здійснювати і дільничні офіцери, і представники детективного напрямку, а також будуть наближені наряди патрульної поліції. На кожному мікрорайоні міста Хмельницького, де раніше були дільничні відділення поліцейських, ми плануємо спільно з органами місцевого самоврядування відкривати вказані поліцейські станції для того, щоб наблизити як і наряди, так і працівників поліції до громади. Місцеві жителі кажуть, сусідство поліції забезпечить спокій старшим людям і дисциплінує тутешню молодь. І б'ються, і вбійства, і квартирна, що це 31-й будинок, 18 квартир обікрали. А що два хлопці зроблять? Нічого. Я думаю, що краще буде, звісно, для жителів цього мікрорайону. Надіємося, що буде менше тут якихось зловживань і буде приклад для молодшого покоління, як потрібно себе поводити взагалі на площадці, взагалі кругом. Тобто це дуже хороший виховний момент для молодшого покоління. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.